Доброго дня, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На Хмельниччині станом на 12:30 виявили два нових випадки COVID-19. Це жителі міста Старокостянтинів. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розказала директорка Департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстрованих 525 випадків на COVID-19. З них 356 осіб одужало. Від початку пандемії всього у області зареєстровано 14 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 520 випадків COVID-19. У Державному архіві Хмельницької області розпочали збирати документи щодо пандемії COVID-19. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу організаційно-аналітичної роботи закладу Катерина Бурдові-Валіс. За її словами, обласний архів Хмельниччини збирає документи про те, як захворювання COVID-19 та карантинні заходи впливають на організацію роботи в усіх сферах Хмельницької області. Співпрацюємо з Хмельницькою обласною держадміністрацією. Вони нам відсилають брифінги адміністрації нашої ОДА для того, щоб сформувати аудіо- та відеовізуальні документи, описати їх і покласти на полиці Державного архіву Хмельницької області, для того, щоб в майбутньому наші покоління змогли проаналізувати діяльність і ті заходи протиепідеміологічні, для того, щоб, можливо, якусь використати для майбутнього досвіду в майбутній сфері життя. За словами заступниці начальниці відділу організаційно-аналітичної роботи Світлани Данілкович, карантин вплинув і на роботу обласного архіву. Зараз дуже активно Державний архів працює у онлайн-режимі. Ми маємо свій сайт, ми маємо сторінку у Фейсбук. І все, що відбувається в архіві, висвітлюється саме на цих сторінках. Державний архів завжди був відкритий до людей. Ми проводили дуже багато заходів. І це були семінари, навчання з розвитку архівної справи, це були лекції, це були конференції. Я думаю, що ці заходи цікаві як дослідникам рідного краю, як і генеологам, учням, студентам, науковцям. Цьогоріч через карантин усі учасники зовнішнього незалежного оцінювання мають бути в масках та дотримуватися відстані в аудиторії одне від одного. Про це Суспільному сказала методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, цього року державна підсумкова атестація буде проходити лише у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Загалом на Хмельниччині 13,5 тисяч осіб здаватимуть ЗНО. Це ті, хто закінчує школу, студенти вищих, коледжів, технікумів, училищ та випускники минулих років. Випускники всіх шкіл для того, щоб отримати свідоцтво про середню освіту, випускники закладів професійно-технічної освіти та студенти коледжів, вони для отримання атестату мають пройти державну підсумкову атестацію у формі ЗНО з трьох предметів. Перший і обов'язковий предмет є українська мова. Другий на вибір – чи то історія України, чи то математика. І третій з переліку всіх предметів, які подає український центр. Через те, що три місяці учні та студенти навчалися дистанційно, кількість питань на ЗНО не зменшилась, додає Ірина Ковальчук. Тестові завдання були складені ще до введення карантину. 15 червня проведуть перше пробне ЗНО з української мови. 25 червня розпочнеться основна сесія ЗНО. Першими складатимуть математику. Державний санітарний лікар України прописав вимоги, за яких мають підготувати пункти до проведення пробного і основного ЗНО, яких у Хмельницькій області є 8, каже Ірина Ковальчук. Хмельницький регіональний центр по можливості забезпечує пункти пробного зовнішнього незалежного оцінювання необхідними матеріалами, зокрема паперові рушники, антисептики для обробки рук, рідке мило до туалетних кімнат, резервна кількість масок, їх невелика кількість, але все-таки ми даємо, тому що вказівка українського центру, що кожен учасник пробного повинен прийти зі своєю маскою.
30 громадян скористалися послугою ID-14 від старту програми 28 травня на Хмельниччині. Відтепер, оформлюючи ID-картку, вперше в 14 років особа отримує номер платника податків за однією заявою. Про це Суспільному сказала головний спеціаліст із зв'язків з громадськістю та ЗМІ управління Державної міграційної служби України в Хмельницькій області Лілія Квятковська. Як усе відбувається, бачила наша знімальна група. Подробиці далі. Хмельничанка Маргарита сьогодні вперше оформлювала паспорт громадянина України. Дівчина скористалася новою послугою ID-14. Я не сама реєструвалася, мені допомагала мама. Я прийшла, трошки зачекала в черзі, мене запросили, зробили певні записи. Оформлення документів займає від 10 до 15 хвилин, розповідає головний спеціаліст Хмельницького районного відділу Державної міграційної служби України Ірина Земляк. Додає, при собі потрібно мати оригінали документів, свідоцтво про народження, довідку про місце реєстрації та паспорт батьків. Людина подає документи, ми набираємо її всі дані, фотографуємо, знімаємо відбитки пальців, а потім надсилаємо запит на податкову, і автоматично приходить код. Від початку дії послуги ID-14 особа, яка досягла 14-річного віку, одночасно разом із оформленням ID-картки отримує номер платника податків, каже головний спеціаліст із зв'язків з громадськістю та ЗМІ управління Державної міграційної служби України в Хмельницькій області Лілія Квятковська. Ця послуга в нас є, скажімо так, абсолютно новою. Вона надається громадянам, які досягли 14 років та вирішили оформити паспорт громадянина України вперше. Ця функція надається за бажанням особи. Вона є абсолютно безкоштовною. Лілія Квятковська додає, у нової послуги є переваги, такі як заощадження часу. Це економить час для того, щоб не стояти в чергах в інших державних органах. І, по-друге, звичайно, в разі, наприклад, якщо машинально збиралися і, наприклад, забули той самий ідентифікаційний код дома, вже є можливість оформити тут на місці. Відмінність полягала в тому, що, наприклад, коли особа приходила і подавала документи, то в неї вже за бажанням, в принципі, за можливості, якщо це не були якісь релігійні переконання, так, вона вже з собою змушена була приносити ідентифікаційний код ще на паперовому бланку. Зараз це вже не потрібно. Чому? Тому що особа має змогу вже звернутися до нас, знову ж таки, і під час оформлення ID-картки вперше вже їй автоматично присвоїться, знову ж таки, за бажанням цей код. ID-картка 14-літнім видається на 4 роки. Наступне оформлення у 18 років платне. Потім цю картку необхідно поновлювати через кожні 10 років. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.